Любов Гладкова сьогодні прийшла на процедуру гемодіалізу в обласну університетську лікарню, яка триває 4 години. Вона робиться тричі на тиждень. Жінка хворіє 3 роки, їй 29. Без гемодіалізу тяжко прожити, але коли вівторок, в середу я проходжу, в суботу проходжу гемодіаліз, і після цього я ж вівторок їду. То буває тяжко їхати, добиратися, буває, що під час дороги підноситься тиск до 200. Задумувалась по пересадку, але теж ж фінанси, гроші, треба мати великі суми. Лесі Мадараш, 37. Жінка відпочиває у спеціально облаштованій кімнаті після гемодіалізу, на якому вона уже 8 років. Я би хотіла і хочу зробити пересадку, але так як не було підписаного закону, ми звертались і в Київ. Київ дав нам відмову, бо в мене немає донора власного. А трупними донорами в Україні не роблять. Звернулись ми за кордон, Польща, Чехія. Там захмарена сума коштів. Ось цей апарат називають штучною ниркою. З його допомоги очищають кров, виводять з організму зайву рідину та токсини. І саме з його допомогою вдається підтримувати життєдіяльність організму хворих з хронічною нирковою недостатністю. На гемодіалізі хворі з хронічною нирковою недостатністю можуть жити багато років. Але пересадка органів може продовжити і поліпшити якість їхнього життя, каже експерт з трансплантології Олександр Сусла. На його думку, новий закон дає шанс таким хворим зробити пересадку нирки в Україні. Це не лише рамковий закон, який дозволяє створювати підзаконні акти, постанову Кабміну і таке інше. Там чітко прописані порядок, принципи організації трансплантації. Що саме основне, що буде створена інформаційна система, єдина централізована, такі як Євротрансплантант чи інші реєстри в світі. І буде працювати система трансплант-координації. І тільки коли буде певний реєстр всіх пацієнтів, які потребують тої чи іншої трансплантації, печінки, нирки, серця, кістковий мозок, і ця система запрацює безумовно. І вся наукова спільнота, медична спільнота, всі люди чекають, очікують, щоб цей закон вступив якнайскоріше в свою дію. Найбільша когорта хворих це нирки, тому що поширеність термінальної ниркової недостатності надзвичайно висока, вона співзвучна світовими даними. Але це найбільш реально і найбільш прогресивно. Чому? Тому що є гемодіалізне лікування. Коли ми закриваємо цикл, гемодіаліз, трансплантація і знову гемодіаліз, така людина може прожити 40-50 років. А проведення успішної трансплантації дозволяє людині жити навіть до 25 років при імуносупресивній терапії. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини.